Всім привіт! Мене звати Богдан Кравчук, а це інформаційна платформа InBaland.net.pl. І сьогодні ми будемо розбирати новини, які сталися останнім тижнем в Польщі. Тож, починаємо! Чи вирішили ви всі питання з поверненням податку і податковою декларацією? Якщо ні, то ви маєте час вирішити ці питання до 2 травня. Якщо ви не розрахували свою декларацію, то податкова її подасть самостійно. Цю інформацію ви зможете переглянути на застосунку «Твій ЕПІД». Зазвичай подавали до 30 квітня, але через причину, що 30 квітня є вихідним днем, переклали на 2 травня. Вихідний! Якщо вам передбачено повернення податку, то вам доведеться чекати до 45 днів. А при багатодітній родині – до 30 днів. Польща заборонила ввезення сільськогосподарської продукції з України. О, курва! Насправді заборонили ввозити дійсно велику кількість продукції, яку колись українці могли ввести. Наприклад, зернові, мед, м'ясо, овочі, алкоголь і інші. Звідки виникла така ситуація? Польські фермери вже давно протестують проти ввезення української продукції на територію Польщі. Причиною є звичайна конкуренція, тож українські продукти є дешевшими. Це також стосується звичайних українців, які в'їжджають до Польщі. І як це відобразується на житті українців? Багато з них не зможуть провести на територію Польщі звичайні продукти харчування. Натомість в Польщі може збільшитися вартість харчових продуктів. А задоволеними будуть польські фермери, які матимуть високу ціну на свою продукцію. Тож, скільки українців заробляють в Польщі? Кожен третій українець в Польщі заробляє від 3 до 4 тисяч злотих нетто. Кожен п'ятий українець може отримати навіть до 5 тисяч злотих. А згідно з опитуванням, 2% наших співвітчизників заробляє навіть 6 тисяч злотих нетто на місяць. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. На жаль, велика частина українців отримує зарплату нижче мінімальної. Вроцлав допоможе Львову збудувати у себе реабілітаційний центр для українців. Міська влада Вроцлава передасть 1 мільйон злотих українському місту. Проєкт рішення мають розглянути вже 20 квітня. Реабілітаційний центр Unbroken буде реабілітовувати військових і цивільних українців, які постраждали внаслідок військового вторгнення Росії в Україну. І є інвалідами. Раніше анонсувалося, що Вроцлав виділить аж 1 мільйон євро. На жаль, це буде лише 1 мільйон злотих. А позитивним моментом є те, що гроші, однак, виділяються. І після війни люди зможуть відновити своє нормальне життя. А на цьому у нас все. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі, Фейсбуці, в Інстаграмі, ставте вподобайки, коментуйте, чи вам сподобалося. Можливо, все ж таки сподобалося. І слава Україні!